На цих кадрах ви бачите людей, що зібралися в Хофбургу під офісом Організації безпеки і співробітництва в Європі, щоб вшанувати пам'ять людей, що загинули в рейсі MH17. Співорганізатор мітингу Ростислав Бортник розповів про мету заходу. Я разом з товариством української молоді Австрії та друзями-однодумцями організували мистецько-політичний мітинг під Хофбургом в Відні, там, де сам засідає ОБСЄ. Мета мітингу – нагадати політикам міжнародних організацій, що Росія вбиває, що Росія 5 років тому, а саме 17.07.2014 року збила над Україною пасажирський лайнер MH17, де загинуло 298 безневинних людей. Я змайстрував паперовий літачок як символ збитого MH17, приблизно 2 метри завбільшки. Думаю, такого року до плакату важко було не замітити, і підозрюю, що такого року подану інформацію важко було і не сприйняти. Я думаю, це запам'ятається європейцям, і вони трошки просунуться далі в цій справі, щоб засудити Росію. Акція пам'яті людей, що загинули в Боїнгу 777, о 14-й також пройшла в Латвії, повідомила учасниця Тетяна Лазда. Ми сьогодні прийшли до посольства Нідерландів, запалимо свічки і склонимо голову перед пам'яттю тих 298 пасажирів Боїнга, які 5 років тому загинули в небі України. Ми віримо в справедливий суд. О 16.30 за місцевим часом акцію пам'яті загиблих в авіакатастрофі також організували в литовському Вільнюсі. Біля посольства Російської Федерації українська молодіжна організація «Литви Зоря», група підтримки України при Союзі стрільців Литви та інші волонтери, повідомив співорганізатор Тарас Іванець. Акція пам'яті також пройде у Франції о 19-й годині за місцевим часом, повідомив співорганізатор Володимир Когутяк. Сьогодні в Парижі, як і в інших містах світу, пройде міжнародна акція з нагоди трагедії, яка сталася 5 років назад, відомою як MH17. Наша акція розпочнеться біля Ельфової вежі з хвилини мовчання, після чого ми зробимо маленьку сценку, щоб нагадати всім, що саме трапилося. Після цього будемо продовжувати маніфестацію і будемо вимагати повищення санкцій проти Російської Федерації. Діана Ярошенко, новини.